Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня. Сьогодні, після 5 днів перебування тут, виписують Євгенію Ільницьку з 8-річним сином Артемом. В лікарню сім'я приїхала з Врадіївки. Ми перехворіли на запалення легенів, у нас було, все було добре вдома. Потім у нас піднялася температура 39, так, внезапно, тобто він не кашляв, нічого, просто температура піднялася. Дитині стало плохо, побачили, що він ліг, уже такий був, якби, ну, таке состояння в нього було не дуже. Пішли, здали в частній лабораторії смертлаби ПЦР-тести. І вже як нас підтвердилося, а ми знаємо, що в нього бронхіальна астма, то вирішили, що можемо поїхати і будемо тут наблюдатися, чим ну, вдома. В обласній лікарні функціонує 3 відділення для хворих на ковід-дітей. На сьогоднішній день в нашому відділенні 45 дітей, у ковід-3 – 40 дітей, ковід-2 – 37. Дуже високий пік, ми так плануємо, що до кінця лютого він не закінчиться. Була скупченість, да? І після цих всіх праздників інкубаційний період закінчився. Але ж відпустки, поїздки за границю, мутація віруса, яка привела до більш скорішого розвитку інфекційного захворювання і не такий тяжкий стан, але ж лихоманка зберігається, захворювання дихальних шляхів зберігається, а для більш грудних дітей характерна діарея. Станом на 12-4 лютого тут 10 немовлят з мамами. В цьому відділенні 3 палати інтенсивної терапії. Вони без пацієнтів. Є діти, які знаходяться на кисневій підтримці. Для цього в кожній палаті наявні кисневі концентратори. Симптоматика цієї хвилі хвороби у дітей така. На першому місці прояви йдуть катаральні, такі як при любій респіраторній вірусній інфекції. На жаль, ковід зараз фіксується разом з таким серйозним захворюванням, як грип. Трошки тяжеліше протікають, бо 2 інфекційні вірусні інфекції, вони дають більшу тяжкість. Якщо у дитини є приморбідний фон рахіт, анемія, гіпотрофія, ці дітки хворіють довше, вони швидше захворіють і потребують стаціонарного лікування. Кількість пацієнтів в лікарні постійно змінюється. Люди сюди приводять дітей самі, декого привозить швидка. Місце Євгенії та Артема Ільницьких вже закріплено за наступним пацієнтом. В міській дитячій лікарні номер 2 розгорнули додатковий ліжковий фонд на період загострення епідситуації серед дітей. Наразі 2 міська лікарня розгорнула ліжковий фонд на 100 ліжок. Вчора додали ще 40 ліжок, до цього в нас був ліжковий фонд 60 ліжок. На сьогодні в нас знаходиться 50 дітей з встановленим діагнозом ковід, 19 дітей з підозрами на ковід. В цій загальній сумі 17 дітей – це діти до року, які перебувають в першому відділенні, яке лікує саме таких пацієнтів. В середньому діти перебувають на стаціонарному лікуванні 5-7 днів. В 2-й міській дитячій лікарні реанімаційне відділення на момент зйомки також було без пацієнтів. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.